Пограбування на Дніпропетровщині. Невідомі підірвали банкомати, забрали всі гроші. Пристрій буквально рознесло на шматки, а у будинку побуту, де він стояв, повибивало шибки. Поліція оголосила план перехоплення. Відомо, що грабіжників було двоє, втекли вони на мотоциклі. Суму викраденого не розголошують, а от орендарі приміщення кажуть, що банкомат вже не раз ставав мішенню зловмисників. Десь тиждень дві, мабуть, може дні 10. Ну, там не сильно, там тільки видно було вблизі, не так, як сьогодні. Сьогодні там все розбросано, розгромлено.